Ідея розробки велодоріжок в Миколаєві існує вже давно. Щороку кількість велосипедистів в місті збільшується в рази. Це особливо стало помітно по кількості учасників традиційних велопробігів. У нас єдиний варіант, єдина площадка, на якій ми можемо зараз офіційно сказати, що йде дуже великий рост, це такий проект називається «Велодень». Це кінець мая, останній вихідний мая. І з 2008 року, коли я приймаю участь в цьому проєкті, количество велосипедистов увеличивается в два раза, в двоекратном размере. Допустим, если было там 40, 20, потом было 40 в следующий год, там 80, 160, 300 и так далее. И в этом году неофициально у нас было больше 1500 велосипедистов. Вот. Это люди, которые приехали с утра пораньше на площадь и приняли участие в велопараде. А говорити по городу, то це не менше 10 000 велосипедистів. Роланд Березян запевняє, велодоріжки в місті просто назріли. І необхідні велосипедистам, як ковток води. В проєкті, розробленому активістами, велодоріжки, велонавігація, дорожні знаки, розмітка, також встановлення по всьому місту велопарковок. Більше того, проводитимуться спеціальні курси, на яких велосипедистів навчатимуть правилам поводження на дорозі. Проєкт розрахований на 5 років. Саме за цей час планують зробити основні веломагістралі. Они охватывают большую часть города, охватывают районы, которые труднодоступны для общественного транспорта, например, такие как ЮТЗ, ну, в общем-то, районы, которые сложно добраться до них поздно вечером. Вот. Общая протяженность маршрута составляет 50 километров сейчас, это магистральные маршруты. Второстепенные маршруты будут еще разрабатываться. Проект веломагістрали поки не остаточний. Кожен, хто користується велосипедами, може його коригувати та пропонувати свої власні веломаршрути. Для цього потрібно знайти відповідний документ на сайті міськради та відіслати на запропоновану електронну адресу свої пропозиції. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.